Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про небезпечний контекст українською мовою в сучасному інформаційному просторі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії кандидат філологічних наук, доцент кафедри філології та перекладу Українського державного хімікотехнологічного університету Людмила Гапонова. Вітаю вас. Вітаю, Тетяна. Пані Людмило, чому контент саме українською мовою і якої шкоди він може завдати українцям, споживачам такої інформації? Наші громадяни вже сьогодні всі звикли до того, що ворожий контент подається російською мовою, але наш ворог активізується, удосконалюється, і вже ми спостерігаємо в нашому інформаційному просторі, що з'явився контент українською мовою, але він дещо відрізняється від того, що подають тієї інформації, яку подають українські засоби масової інформації. Це робиться через те, що зникла довіра до російського контенту значною мірою, і, можливо, їх аналітика надає їм такі завдання, і висновки зробили такі, що знизився перегляд цієї інформації, зацікавленість, ну, відповідно, довіра наших громадян. Тому маємо контент українською мовою, так званою українською мовою, через який нам доносять дезінформацію, яка вигідна ворогу і небезпечна для нас. Ворог вивчив так нашу українську мову і користується цим положенням, впливаючи на наше населення. Провивчив, так. Далі поговоримо. Так, деталі є. На яких же споживачів розрахована ця інформація? Це певні вікові категорії чи, можливо, окремі соціальні групи населення? Є інформація для загального, скажімо так, користування, яка може впливати на різні соціальні групи, різні вікові категорії жінок, чоловіків. Це, наприклад, інформація про те, що подається українською мовою, що взимку ми всі замерзнемо, влітку в нас не буде води і так далі. Якісь загальні те, чого боїться кожна людина, хвилюється, плануючи своє життя і як далі її вчиняти, щоб люди змінили свої плани дій на майбутнє. І є інформація, яка це та, що загальна, стандартна в них, що все буде тільки гірше. І є інформація, яка змінюється залежно від того, яка політична ситуація в нашій країні, у Російській Федерації, і залежно, яка ситуація на фронті. Тоді змінюється тематика, додаються якісь нові теми, додаються якісь нові слова, і саме зміна оцих тем, яка тягне за собою вивчення ними нових слів, поєднання їх словосполучення, в речення, спричиняє такі проблеми, що вони припускаються помилок, і ми ті помилки помічаємо в цих сповіщеннях. Так, нас нація розумна, і ми бачимо там, де вони довчили, де не довчили, і де можна вірити, де не можна вірити. Так, але саме так. От за вікові категорії, це відноситься до вікових певних категорій, які піддаються впливу цієї інформації? Так, от не можу сказати, що нещодавно, але була така інформація, наприклад, для пенсіонерів, по-моєму, це ще взимку, що на початку року там щось будуть проблеми з грошима, і ніхто з пенсіонерів не отримає пенсію. Навіть там у січні не чекайте, зберігайте кошти і інша така, от конкретно розрахована на пенсіонерів. Є інформація, яка розрахована, наприклад, на молодь, на студентів, що навчання не буде, або дипломи не будуть дійсні, або інші якісь відміняті дистанційне навчання, і онлайн, і офлайн, там багато нісенітниць усіляких, тому... Тому так, є таке. Пані Людмило, от яка тематика переважає у ворожому контексті, що подається саме українською мовою? Тематика, якщо загально її охарактеризувати, то це якесь виведення з рівноваги людини. І найулюбленіше їхня ми назвали цю тематику зрадою, так у нас на слуху, що все буде тільки гірше, гірше, і все вже вирішено за нас. І вже ця інформація подається як істина в останній інстанції, туди додаються певні слова, туди далі пізніше про них детальніше. І
людина, пересічний громадянин України, нічого не може змінити. Ось буде такий сценарій і не інакший. Все буде за таким планом. Або, наприклад, вони дуже люблять емоційний контент. Тобто, щоб людина, прочитавши це повідомлення, була емоційно вражена. І це, як правило, вони додають туди історії очевидців, розповіді такою кострубатою українською мовою. І як хтось це все бачив, або знелюднення українців, або злодіяння військових, відповідно, українських, і такого ж типу. Ось так, дійсно, і піддається впливу наше населення, емоційно сприймаючи такі контексти. От чи маєте поради для тих, хто недосконало володіє українською мовою, чи, наприклад, зараз вивчає і не так давно перейшов на українську, як же розпізнати дезінформацію за мовними ознаками? Так, є, і навіть перше, на що люди звертають увагу, по-перше, якщо надається така дезінформація українською мовою, дуже багато штучно створюється вподобайок, переглядів, там буває мільйон і до 2 мільйонів. І коли людина, наприклад, переглядає певне відео на YouTube-каналі, то дивиться, що люди коментують, чи це, можливо, боти, чи зразу не розумієш, чи це, можливо, справді громадяни. І складається таке враження, що цей контент цінний, що він достовірний, і його варто переглядати, тим більше YouTube його рекомендує, як відео з найбільшою кількістю переглядів. Перше, що потрібно пам'ятати, навіть якщо ви не володієте українською мовою там, на досконалому рівні, ви, наприклад, вмикаєте YouTube, і це журналістам добре відомо, ці такі я просто проговорюю моменти, які вже відомі, але потрібно їх нагадувати. Там вам висвітлюється те відео, яке у найбільшому перегляді. Ви звертаєте увагу на обкладинку. Росіяни дуже люблять кольори свого стягу, цей триколор. Не хочеться його називати, певно, стягом. І вони використовують навіть кольористику. Це не моя парафія, але так зазначу, що якщо, наприклад, червоний, найбільше в них вподобаний колір, і на фоні червоного, як правило, така обкладинка, червоний фон, синіми літерами написана назва українською написана, і, наприклад, зокрема, ведучий може бути в якомусь білому вбранні, і це якось так перегукується. Асоціація одразу, так. Або якісь там незначні елементи білого, якісь вкраплення. Я не знаю, чи це в них такі підказки для своїх, чи вони не можуть без того жити. Складно, нам складно їх зрозуміти і вже давно. Так. От. І якщо людина не володіє мовою досконало або так вважає, то ми звертаємо уваги, що стосовно мовного аспекту, графічно. Ми дивимося графічно на літери. Якщо, як правило, у них заголовок, назва цю, от уявімо собі обкладинку певного YouTube-каналу, який ви, наприклад, вирішили переглянути. Ви дивитесь назва українською мовою, тоді дивитесь на назву каналу, вона може не битися з тим, що назва самого відео українською мовою, а канал називається російською. Угу. Вже якась виникає... Підозри, певно, точно має. Так, вигляд. Або іще використовують не тільки кирилицю, латиницю використовують, пишуть літери латиниці, поєднують їх з кирилицею, якось якісь слова асоціативні. Це все передбачає те, що там тільки обкладинка українською мовою, далі буде російськомовний контент. Можливо, якщо це аудіо, ви переглядаєте якусь інформацію аудіо і думаєте, що то буде українською, оскільки обкладинка українською, то ви... почуєте на початку тільки «Вітаю, шановні глядачі», якщо там 2 доповідача, наприклад, певний псевдожурналіст або, це неприємно, але і колаборанти також беруть у цьому активну участь, і якийсь експертний експерт, який прийшов висловити свою геніальну думку, як українцям далі жити і що їм робити. І те, що буде українського, це назва, буде «Вітаю, шановні громадяни», от у нас сьогодні в студії експертний експерт, і для зручності ми переходимо на російську мову. Все, на цьому український контент завершується. Якщо це текстові повідомлення, то тоді
ми можемо... А, для чого вони роблять оці написи? Як правило, написи у них, заголовки до текстів, ідуть заголовними літерами. Це через те, що у нас змінився правопис. Тобто чинний правопис, яким ми послуговуємося 19-го року, він не змінився. Ці зміни не внесені до жодного словника, до жодного правопису, але ми стали писати слова з маленької літери. Це Путін, Російська Федерація, Росія, Білорусь. До речі, росіяни повсякчас пишуть, що це Білорусія. Чому такий в них? На це теж треба звертати увагу. Така особливість у них. Вони або там, наприклад, країни Балтії, також вони якось по-іншому називають, чи балтійські країни, от щось в них там не стикується. Вони, хочу наголосити, що і російську досконало не вивчили. Так. І та й кому вона потрібна, зрештою. Заголовні букви, оце вони використовують, ви говорите, так? Так, вони використовують заголовні букви для того, щоб не писати з малої. Натиснув капслок, у тебе весь заголовочок великими літерами, і, бо коли українці подають український контент, достовірний, перевірений, там цілком можливо можна зустріти, що з малої літери написано «Путін», «Росія», і воно видно, що воно з малої. А в них це якось завуальовано. От вони фізично не можуть це зробити, а ми фізично не можемо зробити, щоб написати «Путін» з великої. І на початку у нас іще цьому передували такі написи, коли перша літера мала, а решта великі, капслоком. Тобто, щоб було також яскраво відображено, що ми пишемо з малої літери. Це такі графічні зауваження. І в нас це в засобах масової інформації пишемо з малої, в нас навіть науковці, ми пишемо статті до наукових журналів, і коли нам приходять вимоги особисто, це знають всі викладачі університету і будь-хто займається науковою роботою, у зауваженнях зазначено, що якщо ваш не використовуєте в своїй роботі, не цитуєте джерела, написані, опубліковані на території Росії та Білорусі. І це також там написано з маленької літери, хоча офіційне визнане видання і так далі. Тобто навіть серед вимог до науковців, до наукової праці, так все одно це з російською, всі все, що стосується Росії, з маленької літери, так пишуть? Так, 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 Білорусі так само. Угу. Це ви графічні зауваження перелічили, от ми дізналися, як відео, аудіо розрізнити. І хочеться більш детальніше про самі мовні ознаки, чи складно їх виявити, зокрема, якщо ти не філолог? Взагалі-то не складно, потрібно бути уважним, приділити цьому час. Не зважати на свій емоційний стан, звісно, це важко у наш час, але якщо ти вже обираєш для себе канали, які будуть для тебе допоміжними. Так, або навіть там і провідними, що ти будеш повсякчас переглядати, і от людина обирає, я з цих каналів буду отримувати інформацію, я їм довіряю, у них є репутація, цей канал не анонімний і так далі. Видно, хто у складі цієї команди, хто пише ті новини і так далі. Ну, звісно, що філологи, яких ми навчаємо в університеті, вони відразу бачать майже всі помилки, ми це практикуємо на практичних заняттях з ними, на часі те, що нове з'являється, ми з ними це аналізуємо і вивчаємо. Оскільки філологія передбачає вивчення мови різнобічне, з різних аспектів, це і фонетика, і стилістика, і це, і вони побачать або і фонетичні помилки, і лексичні помилки, як неправильно вжите слово, вони побачать невідповідність певним нормам. Це, звісно, що це є перевагою, якщо в кого є бажання, то ми запрошуємо до нас на навчання, і ми навчимо наших студентів, або будете нашими майбутніми студентами. Ми все навчимо, і будете чудовими фахівцями, і наша рідна мова прекрасна. Так, звісно, ніякому ворогу її досконало все одно не вдасться вивчити. Але що стосовно тих, хто володіє на недостатньому рівні? Все одно люди підсвідомо не
не усвідомлюють, наскільки вони добре знають українську мову. Чому? Тому що вони постійно перебувають в україномовному просторі. Навіть коли вони не спілкуються, не послуговуються українською мовою, вони її повсякчас чують, бачать написи, люди спілкуються українською мовою. Вони чують, як правильно вимовляються слова, як вони пишуться і так далі. Ну, те, що ми занотували останнім часом чи розглядали на наших заняттях, то приклади, зараз, так, хочете навести? Що ми там знайшли в них? Наприклад, українці, ми вже раніше вживали, зараз не вживаємо такі словосполучення, як «велика вітчизняна війна». Навіть історики, коли говорять про щось, про період Радянського Союзу, не говорять радянського, говорять совєтського, бо вважається, що радянське, то зовсім не близьке, не тотожне, не наше. Ми не вживаємо оце «велика вітчизняна війна». Ми, скоріш, знаємо Друга світова війна, знаємо, що вона почалася в 39-му, росіянам багатьом про це невідомо. Або вони також можуть вживати в цих повідомленнях старі назви міст. Дніпропетровськ, забула, як називався Кропивницький. Ну, то добре. Або, наприклад, так, де в нас тут? Ті слова, які використовували ще тоді, за тих часів, за так, тих ті назви коли не... в них є відомості, як ото за старими методичками, так, як говориться. Так. І я згадаю, як ще до початку повномасштабного вторгнення, коли вся Україна доводила, що вони тут є, а говорили, що їх там немає, і виникло це слово «порєбрік». Навіть ті, хто з російщини, українці, не вживали такого слова. Ми з'ясовували, це лексична помилка, тобто вживання слова, яке не притаманне українцям. Так, щоб коротенько не затягувати. Або, наприклад, вони дуже люблять користуватися штучним перекладом. Машини, зараз усілякий інтелект, скажіть, я скажу. Штучний інтелект, так. Вони дуже люблять цим послуговуватися, але, напевно, не читають, що вони там пишуть. І є слова, які в українській мові мають один рід, в російській мові інший рід. І виходить, так, коли вони об'єднують слова в словосполучення, то виходить нісенітниця, наприклад, загиблий дитина. От у них це ріб'єнок, у нас це дитина, і вони... прикметник з іменником не узгоджують, невідмінні, видно, так, що там якась нісенітниця, можливо, вони його і вичитували, але вони цього не бачать. Тоді вони не бачать оцих, якщо вони подають певні документи, як підтвердження своїх слів, і там є, наприклад, можна зустріти «А», Зеленський. Вони не змінюють, що це у них Олександр, у нас Олександр, або там Філіп Орлик. Іноді навіть повне ім'я прописують Філіп через «і», плутають. Хоча у нас Пилип, і це треба знати. Так. Іноді плутають літери «і», «е», «е», «є» оце українське, недоречно, вони його вписують, щоб показати, що то українське слово. І дуже багато фраз, це їхніх пропагандистських наративів. І яка різниця, якою мовою, головне, щоб російською. От. Пані Людмила, ну давайте підсумуємо наостанок от якісь основні такі поради для глядачів дамо, які дбають про свою інформаційну безпеку, як же відрізнити дезінформацію. Правила загальні, потрібно бути уважним, потрібно ставитися серйозно до того, що ви споживаєте. Ви знаєте, що ця інформація залишається в нас, вона впливає на нас, на наше ментальне здоров'я. Нам і так нелегко у ці складні часи. Тому потрібно споживати інформацію українську, перевірену, з достовірних джерел, удосконалювати свою українську мову, за бажання приходити до нас в університет, ми навчимо, споживати український якісний контент і, звісно, звертати увагу на оформлення. Якщо у вас виникають найменші підозри, звертайте увагу на деталі, то краще перевіряйте або взагалі не послуговуйтесь тим контентом. І оскільки, наприкінці хочу зазначити, оскільки ворог змінює свою тактику, він і надалі буде її змінювати, ми будемо стежити за цим, це все висвітлювати. Оскільки він змінює тактику, значить нам вдається з ним боротися.
значить, вже не працюють ті норми, які раніше допомагали йому у боротьбі з нами. Ми на правильному шляху. Дійсно, не так просто подолати нас, нашу українську мову, і це не вдасться ворогу ні в якому разі. Дбаємо, слідкуємо за інформаційною гігієною кожного. Нагадуємо, сьогодні говорили про небезпечний контент українською мовою в сучасному інформаційному просторі. В гостях нашої студії була кандидат філологічних наук, доцент кафедри філології та перекладу Українського державного хімікотехнологічного університету Людмила Гапонова. Дякую, що завітали. Дякую, Тетяна. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.